Погані новини для малих фермерів і сільських жителів, які обробляють землю для своїх потреб. Слуги народу придумали, як залізти до вас у кишеню і змусити таки додатково платити податки. Тепер пересічний власник паю буде зобов'язаний викласти приблизно 6 тисяч гривень за рік за свій пай, незалежно від того, отримав він від нього прибуток чи ні. Відповідний законопроєкт уже отримав зелене світло від податкового комітету Верховної Ради. За цю ініціативу і великий агробізнес. Фахівці в цьому бачать реальну загрозу. Ця фіскальна міра буде стимулювати власників паїв як можна швидше продавати земельні паї крупним землевладельцям. По всій вірогідності, новий налог призван, во-первых, увеличить поступлення в государственный бюджет України, а во-вторых, каким-то образом оказати давлення на мелких владельців паїв. До прикладу, Ганна Синько має свій пай розміром в 5,5 гектарів і обробляє його самостійно разом з чоловіком. Жінка вже сплачує в рік земельний та прибутковий податок і військовий збір. Загальна сума виходить близько 1800 гривень. Ганна каже, що її земля і так зазнала значних збитків через засуху, а тут ще й такий сюрприз від парламентарів. Для людей сільської місцевості, це в основному сільська місцевість обробляє свої паї самостійно, тому що це наші доходи, з яких ми живемо. Більше в нас доходів як такових і немає, роботи немає, люди викормлюють своє хазяйство і з цього виживаємо. Ну, а по новому законопроекту це непідйомна сума для сільських людей сільської місцевості. За даними Держгеокадастру, близько 7 мільйонів українців мають земельні паї, у середньому близько 4 гектарів кожен. Більше 4,5 мільйонів власників паїв обробляють свої паї самостійно. Решта ж свою землю здають в оренду великим агрофірмам чи холдингам, які ой як не проти захопити цю землю. На мою думку, що він складений з метою витіснити із ринку дрібних аграріїв і передати землі великим холдингам. Нічого доброго я в цьому законі не бачу, це тільки нам не на користь. Це не для людей закон. Експерти кажуть, що члени податкового комітету, скоріш за все, просто вирішують локальну проблему – поповнення держказни, не задумуючись про наслідки для кожного з нас. Але варто розуміти, що такий значний податковий підйом на землю відразу відчує на собі кожен українець, який, зайшовши в супермаркет, побачить, що цінник на деяких продуктах значно зріс. Мы понимаем, что нужно мыслить категориями баланса, и с учетом того, что налоговая нагрузка на арендодателя, владельца пая увеличивается, соответственно, это в конечном счете отразится и на себестоимость готовной продукции. То есть мы понимаем, что зерно будет стоить дороже, и в конечном счете введение налога на мелких владельцев паев, оно через какое-то время в цикле ударит по рядовым потребителям хлебобулочных изделий увеличением стоимости готовой продукции. І хоча формально новий податок і буде поширюватися на всіх, але агрофірми і холдинги його фактично не платитимуть. За умови, якщо їх податки складатимуть більше 1500 гривень з гектару. Як пояснюють експерти, якраз всі разом податки, включно з ПДВ, зазвичай і становлять більше, ніж 1500 гривень з гектару. Тож виходить, якщо мовчати, то операція віджимання землі пройде досить успішно. А власникам земельного паю нічого не залишить, як продати свою землю.